Радянська доба залишила по собі численний спадок дитячих таборів. Деякі з них стали нікому не потрібні і були віддані на поталу природи. У селі Головач колись працювало 3 літніх табори. Найвідоміший Васильок, до речі, назвали не в честь Волошки. Василем звали засновника даного комплексу. За своєю інфраструктурою полтавський міжнародний табір міг поступитися лише Артеку та Молодій гвардії. Васильок за одну зміну приймав більше 1000 дітей. На 30 гектарах цілий комплекс споруд – басейни, кінотеатр, стадіон, парк атракціонів, сауни, спортзали, планетарій. Нинішній голова сільської ради з ностальгією згадує ті часи. Це був один з найкращих таборів на колишніх теренах Радянського Союзу. Сюди приїжджали і відпочивати по обміну дітей, з Польщі, з Болгарії, і наші діти відпочивали там. Пам'ятається звірінець, басейни, розвинута дуже інфраструктура. Безпосередньо це будівництво даного табора на той час розбудувало, скажімо, нашу інфраструктуру, нашого села. У Головачі відпочивали не тільки малюки. Брежнєва та Щербицького піонери зустрічали з усіма почестями. Уже 15 років тут нікого не чекають. Был в лагере очень большой зоопарк, на входе стояли 2 башни, вот одна из них осталась, вторая уже разрушена, между ними были ворота и был центральный вход в зоопарк. Зоопарк был очень большой, было очень много животных, птиц, но сейчас, как видите, там даже заросло все настолько, что трудно поверить в то, что когда-то такое было. Был павлин, ослик, верблюды, олени, медведи, тигры, по-моему, обезьянки даже были разные. Ні одного домика не осталось, і всі ті капітальні постройки, вони теж в дуже плачевному стані. Хорошо сохранилось, пожалуй, тільки столове. Все остальное заброшене, розрушене, і дуже больно на це смотрети. Частина табору з озерами та оздоровчим комплексом зараз у приватній власності. Місцеві говорять, що за парканом живе колишній регіонал. До речі, деякі експонати з планетарію вдалося врятувати колишній старшій вожаті Василька. Єдине, що вдалося зберегти з планетарію, це 2 оті апарати космічні, вони настоящі, вони були на виставці ВДНХ. І отой спутник, який вперше облетів навколо Землі. Табору варто лише рік. Не прийняти дітей, і то вже, ну ви знаєте, як і будинок, як і квартира, якщо там ніхто не живе, то вона вже приходить в непотріб. Ну, борги за електроенергію, борги за газ, здали там унікальні споруди на металолом, перший це пішов літак, він весь був із алюмінію, найдорожче, мабуть, забрали за нього кошти. Тоді пішла котельня, там дуже багато металу було, ну і так. У цьому будинку відпочивали Кіркоров та Пугачова. Через дорогу знаходиться стадіон, куди доставляли справжній олімпійський вогонь у 1980 році. Сучасний вигляд споруди просто шокує, але сільський голова певен, що його ще можна врятувати. Ми постійно ведемо цю роботу, ми шукаємо інвестора. В 2008 році ми завели ХАК Україну. Європейці, вони дуже щепетільні люди, скажімо, до тої ситуації, яка на сході у нас. І його відмова була. Тож залишаються лише спогади та старі фотографії. Оцей шум, оцей, розумієте, от завжди це ввечері, це шум. Коли люди спілкуються, коли люди сміються, коли проходять спортивні масові заходи, культурні, це, пам'ятаю, костри постійно, це закриття дуже такі урочисто. А особисто мені, моя кімната виходила на стадіон, і в звірінці був Вішак. Оце він по утрам іздавав такі знайомі звуки, розумієте, це можна було будильник по ньому перевіряти, тому по цьому дуже сумую. У нашому наступному сюжеті ПТН ми розповімо про зниклі та існуючі дитячі табори з не менш цікавою долею.